Знам'янська команда партії «Європейська солідарність» зросла вдвічі. Членські квитки отримали ще 22 прихильників курсу п'ятого президента України Петра Порошенка. Вручив партквитки керівник обласної організації «Політсили» Сергій Коваленко. Передаю. Наталія Миколаївна. Інна Анатоліївна. Приємно, що сьогодні поповняться ряди членами партії і організація далі росте. Знам'янка буде обирати собі раду виключно за партійним принципом. Це означає, що Європейська солідарність, як і інші партії, мають право висувати кандидатом у депутати 34 мешканця об'єднаної територіальної громади. Знам'янчанин Юрій є прибічником поглядів партії ще з початку заснування блоку Петра Порошенка. Сьогодні отримав офіційне членство в Європейській солідарності. Те, що твориться зараз в країні, не можна сприймати спокійно, тому треба щось робити. Як робити? Одному це не зробиш, тому треба організація, сила, яка буде всі ці завдання виконувати. Тому мій вибір абсолютно свідомий. Ми з дружиною вирішили, що однозначно вступаємо в партію. Наразі міський осередок «Політсили» у Знам'янці налічує 44 партійці. За останні два тижні членами Європейської солідарності на Кіровоградщині стали близько сотні людей.